Вулиця Героїв Майдану з'явиться у Львові замість Гвардійської. Рішення про перейменування проголосували депутати міської ради напередодні. Згодом у Львові буде і сквер пам'яті Небесної Сотні. До того ж, планують звести меморіальний музей, де саме ще не вирішили. Зважаючи на те, що вулиця Гвардійська є однією з центральних вулиць, яка виходить так само до Академії сухопутних військ, розуміючи, що сучасною гвардією української нації є якраз герої Майдану, це і стало підставою для перейменування вулиці, увіковічення пам'яті тих людей, які були загинули на Майдані.